Усім стати, суд не йде. 30 судових засідань, прострелене колесо і обвинувачений по скайпу. Чому суд над поліцейськими, які вбили хлопчика, називають цирком одного глядача? І чому за 2 роки нікого так і не покарали за п'яний розстріл дитини? Брехун має сидіти в тюрмі. Депутати повернули кримінальну відповідальність за обман у деклараціях чиновників. Скільки ж треба приховати мерседесів і віл на Канарах, щоб сісти за грати? І чому нам пропонують жити на 70 гривень на день? Хрещений батька диктатури. Як режим Лукашенка змушує політв'язнів прямо в судах чинити самогубства? Чи полетять білоруські літаки до Криму? Та чи зупинять їх американські санкції? ОТГ теж плачуть. Як реформа децентралізації перетворила селян на гладіаторів, які борються за виживання, а об'єднані територіальні громади – на українські колізеї. І хто в Києві має підняти палець угору? Гроші не пухнуть. Хто в Україні отримує найбільші зарплати, а кому доводиться виживати на мінімалку? І чому Нацбанк звітує, що зарплати зростають, а ми цього не відчуваємо? Вечір добрий. В ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Злодій має сидіти в тюрмі, а олігарх – бути у реєстрі. У парламенті цього тижня спробували відновити кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях. Ну, щоправда, намудрували так, що президент обурився. Потім думали, як поповнити казну. Обклали податком Google та Facebook та вирішили зазирнути в кишені українців, які мають більше як 400 тисяч гривень. Йдеться про амністію капіталу. В опозиції це вже назвали тиском на середній клас. Ну, а ще сперечалися навколо президентської ініціативи про деолігархізацію. Документ лише внесли до Ради, та вже зрозуміло, що баталії будуть запеклими. Про все це говоритимемо докладно, зокрема, із гостями в студії. Та спершу, чим жив парламент, розкаже моя колега Ксенія Барвіненко. Діти, соціалка, олігархи і брехня у деклараціях. Спектр парламентських питань широкий і привід для скандалів теж. Словесний бойовик почався через українську мову у кіно. Його хотіли протягнути без комітетського погодження. Не вам мені розповідати про регламент. Автори законопроекту хотіли відтермінувати до кінця карантину, а фактично на невизначений термін вимогу показувати фільми і серіали винятково українською. Бо така норма має запрацювати вже з 16 липня. І тут труднощі перекладу, кажуть слуги. Ми не виробили свого українською мовою. І навіть купити важко і перекласти українською. Зрештою, документ навіть на порядок денний не поставили. Далі взялися за кадри. І знову невдача. Ламали списи навколо конкурсної комісії, яка має обирати директора новоствореного бюро економічної безпеки. Бо і до кандидата за парламентською квотою були питання, і до формування самої комісії. Ба більше, монобільшість звинуватили у монополії. Це повна профанація. 3 представники від РНБО, читаю від президента, 3 представники від Кабінету міністрів, читаю від президента, і 3 представники від Верховної Ради, від комітетів. Хто має більшість в усіх комітетах і в парламенті? Одна партія «Слуга народу». Тож голосування за кандидата провалили, але конкурсна комісія все одно може працювати, бо навіть без одного члена повноправна. Після кадрів – соціалка. Депутати взялися за прожитковий мінімум. Його хочуть збільшити, бо за теперішні 2200 прожити аж ніяк неможливо. Люди повинні їсти в рік не більше 7 кілограмів м'яса риби, носити одну куртку 5 років, а якщо вони інваліди, втратили працездатність, то 8 років. Що одні чоботи мають служити 5 років, що 2 сковороди на 9 років – це нормально. І якщо з тим, що рівень прожиткового мінімуму ганебний, погоджуються всі депутати, то нюанси законопроекту від слуг сподобалися не всім. Автори запропонували рахувати прожитковий мінімум як 40% від середньої зарплати. І це виходить 6 тисяч гривень. Де брати гроші, питали опоненти. Це насправді зараз
запропонований ніякий популізм. Не треба в це гратися. Це тільки в парламенті, Верховній Раді, в українському, де не в їх 90%. Вони вважають, що в їх політична воля змусить економіку або змусить інші процеси рухатися в їх напрямку. Тож, уже наступного дня депутати взялися шукати гроші до бюджету. Ухвалили так званий податок на Google. Документ зобов'язує інтернет-гігантів, які працюють в Україні, сплачувати податки. Наразі Facebook, Google та інші нерезиденти України сплачують податки у Сполучених Штатах. Цей закон передбачає, що вони будуть сплачувати НДС в Україні, приносити таким чином в український бюджет близько 3-4 мільярдів гривень щороку. Після інтернет-гігантів перейшли до українських чиновників. Депутати повернули статтю про позбавлення волі за брехню в деклараціях, яку восени скасував Конституційний суд. Щоправда, деякі пункти пом'якшили. І дарма. Бо того ж дня президент заявив, законопроект зіпсували. Чекайте вето. Є жорстка вже позиція президента, що перше має бути позбавлення волі, в тому числі за неподання декларації. Зазирнути в кишеню президент вирішив і до найбагатших. Подав до Ради спеціальний законопроект про деолігархізацію. За ним мають створити реєстр олігархів, який наповнюватиме Радбез. Критеріїв буде 4 – участь у політичному житті, вплив на ЗМІ, власна монополія та 80 мільйонів доларів на рахунках. Тим, хто опиниться в реєстрі олігархів, заборонять купувати державні об'єкти в рамках великої приватизації та давати гроші політичним партіям. Великий бізнес не може бути впливом на політику і впливом на медіа і на журналістів. А якщо олігарх захоче взяти участь у місцевому самоврядуванні або держуправлінні, має подати декларацію. Звітувати доведеться і чиновникам, які товаришуватимуть з олігархами. Якщо ти просто сходив на каву, то нічого великої проблеми в тому, щоб про це сказати, немає. Якщо ви там не вирішували, вибачте за сленг, шкурняки, ну, які питання? Ну, задекларуй. Законопроект про деолігархізацію звучить гучно, та чи потрібен він в такому вигляді? У багатьох фракціях сумніваються. Як боротися з монопольними утворюваннями? Бо це сприяє якраз утворенню величезних олігархічних кланів. На жаль, в цьому законі відповіді на це питання немає. Для цього має запрацювати перше антимонопольний комітет, якому надані всі повноваження для того, щоб просто боротися з монополією. У монобільшості відповідають: все буде. Що ми маємо закон про лобізм розробити. Ми маємо закон розробити про так зване антитрастове законодавство. Ми розуміємо, що питання демонополізації – це не питання цього закону. Ми не зможемо подолати монополію. Тепер ж, ніж виводити на світло олігархів, депутати вирішили вивести стійні доходи українців. Хочуть дозволити громадянам, які ухилялися від сплати податків, задекларувати статки, уникнувши покарання. Ви приходите до держави і говорите: шановна держава, справді обманював, ось не задекларував. Ось моя декларація, ось мої 5% від цієї суми – це мої податки. Відкрити свої статки зможуть ті, хто має більше 400 тисяч гривень. В опозиції підозрюють, це може перетворитися на тиск. Тот, хто не задекларував по цьому закону, він вже становиться об'єктом налогової інспекції, яка приходить і спрашує, при наличі імущества більше 400 тисяч гривень, это 15 тысяч долларов, у него начнут спрашивать, где он взял эти деньги, откуда он делает платежи. То есть это удар, на самом деле, и преследование среднего класса. Не вводятся жодні механізми податкового контролю за майном наших співгромадян. Чи будуть вони введені в майбутньому? Можливо, так, можливо, ні. Але вони не вводяться зараз. Ось так у дискусіях і минув тиждень. Однак не розгляд законопроекту. Фінальна битва за тиждень. Ксенія Барвіненко, Богдан Савруцький, Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». РНБО знову на екранах. Цієї п'ятниці після майже місячної паузи Радбез зібрався на засідання. Деякі теми залишилися під грифом «таємно». Відомо, що говорили про співпрацю з НАТО та боротьбу з тероризмом на кордонах. Ну, а публіці розповіли про те, що в Україні вже не залишилося злодіїв у законі. Та відзвітували про велике переселення колишніх топ-чиновників із державних дач у Конча-Заспі та Пущі-Водиці. Ну, ще згадали про олігархів. На засіданні обговорили текст законопроекту.
Його, за словами секретаря РНБО Олексія Данілова, мають доопрацювати. А якщо ж депутати не підтримають документ, Володимир Зеленський уже анонсував всеукраїнський референдум. У мене буде одне запитання. І це запитання щодо статусів олігархів, яке буде винесено на всеукраїнський референдум. Це питання буде першим. Країна змінилась і починає нову історію. За новими правилами. Навіть не так. Просто за правилами. Ви можете їх прийняти. Бути великим, прозорим бізнесом за сприяння держави, а не за рахунок держави. Бізнесом, який платить податки, а не відкати. Який фінансує благодійні проекти, а не групку чиновників, депутатів. Всі, хто готовий працювати так і тільки так, ласкаво просимо. Ну і до референдуму ця справа дійти може, адже у Верховній Раді ідея боротьби з олігархами мала вибуховий ефект. І цей тиждень сварок та взаємних звинувачень показав, голоси за законопроект доведеться збирати по крихтах. Чому Рада не зовсім рада антиолігархічному походу президента, розпитаю моїх гостей. До ефіру приєднуються Ірина Геращенка, народний депутат від Європейської солідарності, і Олександр Корнієнко, голова партії «Слуга народу». Вітаю вас, дякую, що знайшли час у вихідний поспілкуватися. Пане Олександре, давайте зараз з вас почнемо. Серед критики на адресу законопроекту чи не найчастіше лунає одна така теза, що він має більше піарного підтексту, ніж жодної іншої мети немає. Адже зараз у влади є достатньо юридичних механізмів, аби нівелювати негативний вплив олігархів на життя країни. Ви з цим не погоджуєтесь? Ну, так можна про будь-який законопроект сказати, про найкращий, найпотрібніший для країни, але при всьому різноманітні методів. Це про те, що можна тихо боротися з олігархами, а при всьому різноманітні методів боротьби з олігархами від антимонопольного законодавства до законодавства про медіа, яке теж, до речі, треба оновити, чому не всі раді в парламенті. На жаль, в українському законодавстві немає ніде просто означення, що таке олігарх, да? І назвати олігарха олігархом поки що юридично неможливо. Так як ми обіцяли, що епоха брехні буде закінчуватись поступово, да, то це один з прикладів, коли ми пропонуємо назвати речі своїми іменами. Олігарх – це людина, і далі чотири критерії. Да. І далі є якісь цього наслідки. Людина не може там приймати участь в політиці, там, ну, або інші різні там наслідки, які можуть настати для такої людини. Пані Ірино, ваша фракція критики на цей законопроект не жалкує, будемо відверті, так? Це ви підтримуєте інститут олігархів в нашій країні, чи просто саме цей документ вас не влаштовує своєю якістю? Наша фракція в опозиції до цього режиму, і ми підтримуємо здоровий глузд. Ви знаєте, я дуже уважно прослухала звернення Зеленського. Він сказав, що не можуть бути депутати від олігархів, не можуть бути міністри від олігархів. Підтримую двома руками. Хочу сказати, що і президент не може бути від олігархів, а сьогодні Зеленський – це консенсус олігархів. І якщо в нас закінчилася епоха брехні, то на РНБО, на якому ви виселяли з Кончі-Заспи, мали би почати з самого Зеленського. Хочу нагадати, що і в своєму знаменитому фільмі «Слуга народу», і потім під час виборчої кампанії він якраз обіцяв, що Конча-Заспа, це буде віддана там пані дітям. Пані Ірино, поклавши руку на серце, пан інше, Зеленський, але має повне право на сьогоднішній день, але користуватися державною. Ви знаєте, ми ж не обговорюємо зараз його права і обов'язки, а говоримо про брехню. Зеленський пообіцяв, що він там не буде жити. Це ж не Грещенко пообіцяв, а Зеленський. Не Порошенко, а Зеленський. І зараз він збрехав. Так само збрехав, наприклад, ми всі пам'ятаємо знамените опитування про чотири питання, чи скільки там було, коли в день виборів проводилися вони регіональних, де там питали про боротьбу з корупцією. Вже він, Зеленський, сам не пам'ятає, про що там йшлося. До речі, від шановного пана Олександра. Пані Ірино, вибачте, я хочу вас перебити, не тому, що я хочу виступати адвокатом нинішнього президента. Ви самі журналіст, до речі, зі святом вас журналістів колишніх не буває. Дякую. Так. Журналістів колишніх не буває. Ви прекрасно розумієте, що таке відповідь на питання, а що таке перехід на іншу тему. Боротьба з олігархами. Ми зараз цю тему обговорюємо. Якість законопроекту, вона вас задовольняє чи ні?
це неякісний законопроект. І, власне, ми не виключаємо, що ми будемо подавати альтернативу до нього, тому що, насправді, Україна, на жаль, олігархічна країна. І, дійсно, нам потрібно боротися на те, щоб олігархат не впливав на владу, щоб він не присосувався до державного бюджету. Але те, що ми бачимо зараз в парламенті, коли на відео говорять, що ми боремося з олігархами, а при цьому колеги на минулому тижні, наприклад, наголосували наступне. Про це ми не чуємо в позитивних новинах. Вивели там з тендерної процедури кольцеву дорогу велику біля Києва, а це 100 мільйонів гривень. Очевидно, що це серйозна дуже корупція. Так само, коли голосують законопроекти, від яких страждають олігархи, екологічні, фракція «Слуга народу» не дає на це голоси. А «Європейська солідарність» дає? Так, «Європейська солідарність» якраз проголосувала за цей законопроект. І я хочу сказати, що ми дали на це всі, хто в той час були в залі. У нас не 250, а 20 депутатів. Взагалі, якщо говорити про Верховну Раду і зв'язок з олігархами... Ви сказали одну дуже важливу річ про журналістику. Дійсно, я 20 років тому працювала на Інтері, це були чудові часи. І от в той час мені вперше заборонили, до речі, в'їзд в Білорусь. Тому що ми зняли сюжет про білоруського диктатора, який обіцяв, що він не системний хлопець, іде на один термін для того, щоб побороти корупцію і для того, щоб побороти там весь негатив. Що ми бачимо? Що цей несистемний хлопець простий, вже 27 з народного президента він став народним диктатором. Так от те саме ми зараз бачимо насправді з паном Зеленським. Такі метаморфози починають. Трошки ви перебільшуєте, мені здається, я не маю давати оціночних суджень. Пане Олександру, про зв'язок олігархів і Верховної Ради говорили і будуть ще говорити досить багато. Навіть в монобільшості є, в принципі, депутати афільовані по чутках або за інформацією ЗМІ з деякими із можновладців дуже впливових. З пошуком голосів проблем через це не буде за голосування цього законопроекту? Я думаю, що це буде такий важливий момент істини, як то кажуть. Да? Ти прийшов в політику і Верховну Раду виконувати ті обіцянки, які ти давав. Ми давали багато обіцянок на тему, можливо, не прямо там закону про олігархів, але про розділення влади і бізнесу, про встановлення нових правил, про встановлення прозорих правил, про боротьбу з монополіями. Точно в нашій передвиборчій програмі написано. І багато хто багато разів на зустрічах з виборцями підкреслював, що монополії викликають підвищення цін на тарифи, наприклад. Монополії викликають підвищення, зношення там енергетичної нашої бази, енергетичну незалежність, в принципі, монополії викликають. І це буде момент істини для колег. Деякі політологи вже передрікають, що це може стати наріжним каменем відносин монобільшості і пана президента Зеленського. І запустивши у разі неухвали законопроекту, референдуми, маючи гіпотетичну підтримку населення, пан Зеленський може розпустити і парламент. Навіть такі думки лунають. Давайте такі сценарії далекоглядні зараз поки рано розглядати. Я думаю, що давайте подивимось, як законопроект пройде першу, так би мовити, стадію включення до порядку денного, комітет і перше читання. Я думаю, що ми на цій сесії до середини липня, вона триває, з цим впораємось. І далі подивимось на те, як будуть правки. А якщо колеги будуть подавати альтернативні законопроекти, це теж прекрасно. Ми всі розглянемо. Ні, у нас є напрацювання. Ми підготували драфт альтернативного законопроекту. І в першу чергу хочу звернути увагу, що олігархи – це ті, хто присосані до бюджету, і це ті, хто відповідає за монополії. Вибачте, будь ласка, якщо Зеленський обіцяв людям, що знизяться тарифи, вони виросли на 30%, якщо в нас сьогодні піднімаються ціни на пальне, якщо ми закупаємо навіщось російську електроенергію білоруську, і на цьому підприємства, які ще вчора ми залишили прибутково, Енергоатом, Нафтогаз сьогодні стали збитковими остатки олігархів, які на цьому заробляють, присосавшись і до Укрзалізниці, і до Нафтогазу, до Обленерго, зростають, то очевидно, що це має бути відповідь. Тобто ви пропонуєте перекрити їм фінансове живлення? Ми пропонуємо посилити, в першу чергу, антимонопольне складове. Останнє питання. Пане Олександре, Давид Арахамія на початку травня обіцяв включити супер-турбо-режим і дуже в короткі терміни ухвалити всі ті на домашні завдання від МВФ, які ми повинні зробити. Вже літо, віз і нині там. На яку співпрацю з МВФ ми можемо розраховувати? Віз просувається, тому що законопроект, про який йшла мова в сюжеті щодо декларування, це теж одна з вимог співробітництва з МВФ. Ми його прийняли, там зараз, на жаль, президент заветує, але ми швидко лето подаваємо. На щастя, тому що там є проблеми. На жаль, в залі не розібралися. І ви, здається, теж.
Але частина, що стосується реформи судової гілки і реформи щодо Національного антикорупційного бюро, вона зараз в процесі. Є багато в депутатів думок, але, на жаль, є і багато тих, хто ставить, як то кажуть, палки в колеса. Дивіться, ми уважно стежимо за цією історією, тому що вже пахне тим, що ми й до Нового року навряд чи отримаємо кредит від МВФ. Друзі, час вичерпаний. Дякую вам за цю розмову. Олександр Корнієнко та Ірина Геращенко були гостями «Подробиць тижня». Ми продовжуємо. Децентралізація та об'єднані територіальні громади – наша наступна тема. Довгоочікувана реформа, яка мала зробити села заможними, а українців, що там проживають, багатшими. Бо більшість податків мали б залишатися на місцях, і громади самі б розпоряджалися власними грошима. Але минуло кілька років, і ОТГ по всій Україні синхронно почали надсилати в Київ сигнал СОС – «Рятуйте, ми на межі банкрутства». Що сталося із реформою, яка мала врятувати наші села, натомість поставила їх на межу виживання? І чому громади вважають, що їх кинули на призволяще? Розкаже Жанна Дучок. Їм обіцяли фінансову самостійність. Вони повинні бути спроможними. Але не так сталося, як гадалося. На півроку є на заробітну плату, бюджету розвитку немає взагалі. Новоствореним об'єднаним територіальним громадам, окрім купи прав, передали ще десятки зобов'язань. На суму 486 мільярдів гривень. І все на їхні худі фінансові плечі. А нашого бюджету просто не вистачить. Яка вона децентралізація без грошей? Чому ОТГ на межі банкрутства? І чи є шанс відвернути фінансовий апокаліпсис? Це є наш мешканець відділення стаціонарного догляду, який вже у нас проживає 29 років. Для Василя Дмитровича цей будинок для літніх давно став домівкою. Іншої чоловік просто не пам'ятає. Найближчі люди – працівники закладу, родичів немає. І таких, як пан Василь, тут нині майже три десятки. Василина Михайловна так само, одинока. Мало дітей, діти померли, обидва сині померли, нікого немає тут. Ну нікого, вона залишилася сама. У цьому притулку старенькі мають не лише дах над головою, а й чотириразове харчування та цілодобовий професійний догляд. Та все це у них можуть уже незабаром забрати. Раніше наш заклад фінансувався з держави. Потім ми були при районному утриманні, потім нас передали, в зв'язку з децентралізацією, передали нас на баланс нашої Верховинської селищної ради. І на даний час виникла така проблема, що громада не може утримати, немає можливості утримувати такий заклад. Грошей бракує навіть на зарплати. І де їх узяти, ані керівництво притулку, ані ОТГ не знають. Так само, як і куди діти підопічних, коли за півроку в місцевому бюджеті закінчаться кошти. Ну куди ці люди підуть? Це є пряма дорога просто на вулицю. Це є утворення додаткових бомжів. Ну розумієте, люди не мають куди піти. Верховинська громада – одна з найвисокогірніших на Прикарпатті. І чи не найбільша. Півроку тому до її складу увійшли 19 навколишніх сіл. Там вдалині ми бачимо повністю старостинський округ села Перекресле, про яке я говорю. Перед нами бачимо старостинський округ села Голове. І це, уявіть собі, що це тільки 1/4 території Верховинської селищної ради. Після об'єднання ОТГ отримали у власність найбільші в районі об'єкти. Лікарню, поліклініку, спортивну школу, будинок дитячої творчості та дім для літніх людей. І деякі перейшли із мільйонними боргами. Коли ми формували бюджет вже на наступний рік, на 21 рік, то ми побачили, що громаді буде не вистачати близько 50 мільйонів на протязі року. Аби звести кінці з кінцями, селищній раді навіть довелося взяти кредити. Установа державного казначейства. Протягом цього періоду ми вже два рази отримували такі позички. Це було в квітні місяці, якраз в кінці, і мусили і змушені були брати таку саму позичку зараз у травні для оплати заробітної плати та погашення заборгованості по енергоносіям. Окрім величезних територій і неймовірних краєвидів, тут найгірша в області інфраструктура. Доріг подекуди взагалі немає. От дивіться, куди їде шкільний автобус кожен день. І де відмовляється практично їхати вже рейси, бо то, які для чесного бізнесу, розумієте? А ось такий вигляд мають деякі школи. У селі Красноїлля парти стоять просто посеред коридору, бо класів бракує. А тепер трохи потихіше, оскільки в нас на коридорі навчаються учні. Потихіше будемо. Саме у школах найбільші фінансові діри. Це реально треба скоротити, можна сказати, половину всіх закладів освіти.
бо вже з літа гроші на їх утримання закінчаться. З нашим графічним розташуванням ми ніяк не можемо зменшити мережу закладів освіти, бо просто цим діткам частина просто дітей залишиться без базової освіти. Бо більшість дітей щодня добираються до школи пішки по кілька кілометрів. Школа он там далеко в тих хмарах, там школа, діюча школа, повноцінна діюча школа, в якій навчається 80 учнів. Окрім кредитів, якими намагаються латати бюджет, ОТГ вже провели масові скорочення. Когось перевели на менші ставки, когось відправили у неоплачувані відпустки. А на літо всіх техпрацівників шкіл взагалі планують звільнити. Гардероб є, гардеробника нема, лаборанта нема. Боюся, що може настати такий момент, що прийдеться нам взагалі вчителям і братися за швабру і мити коридори. Але навіть цих економічних наших заходів, цих усіх, які ми зараз робимо, їх не вистачить до кінця року для того, щоб ми вийшли повноцінно з бюджетом. Але чому в одному з популярних туристичних районів Карпат така катастрофічна ситуація з грошима? Бо підприємств і заводів у Верховині немає, а отже нема кому сплачувати значні податки в бюджет. Туристична галузь у скарбницю приносить мізер, бо на відміну від сусідньої Яремчі чи Буковелю, у Верховині немає ні великих готелів, ні баз відпочинку. І туристи переважно живуть у приватних садибах. Туристичний збір він складає менше 0,1%. Всі ці садиби знаходяться на єдиному податку. А це означає, що садиби, незалежно від того, скільки вони приймуть у себе гостей, у бюджет громади сплатять одну фіксовану суму – до 1500 гривень. Без субвенції Верховинська селищна рада прожити не може. Схожа ситуація і на Буковині. Заставнівська ОТГ у вільному фінансовому плаванні останні 3 роки. І весь цей час, як і верховинці, намагаються просто не потонути. Ми взагалі, крім заробітної плати, енергоносіїв не можемо нічого фінансувати. І в заробітній платі ми також обмежуємо працівників, ми виплачуємо лише основну заробітну плату. Очільники громад упевнені, децентралізація пробуксовує насамперед через свою однобокість. Уніфікованого методу до підходу до ОТГ не має бути. Все-таки враховані повинні бути умови, і кліматично повинні люди розуміти, що опалювальний сезон у Верховині триває від жовтня і до травня включно. А це означає, що і коштів на опалюваний сезон їм треба більше, ніж, наприклад, у ОТГ на півдні країни. На сьогоднішній день нас ніхто не чує, до нас ніхто не звертає увагу. Я думаю, що і ніхто і не аналізує наші бюджети, і допомоги чекати нема звідки. Виходів два. Перший – кардинальний. Закрити школи, пансіонати та об'єднувати частину об'єктів. Другий – значно довший, але менш болючий. Його розробили в Асоціації міст України. Той обсяг фінансового ресурсу 60% податку на доходи фізичних осіб, він же не відповідає тому обсягу видатків, які є в громадах. Тим паче після об'єднання передано багато установ. Асоціація міст на даний момент лобіює прийняття 2 законопроєктів. Нам без різниці, з якого джерела буде профінансовано додаткові плюс 5% податку на доходи фізичних осіб для сільських, селищних, міських громад. Якщо ці законопроєкти ухвалять, громади додатково отримують величезну суму – понад 12 мільярдів гривень. Щоправда, її доведеться розділити на майже 1500 ОТГ по всій країні. Утім, навіть цих коштів буде недостатньо. Єдиний шанс вижити – все-таки допомога з центру. Жанна Дучак, Іван Сирецький, Андрій Анастасов, Зиновій Атанас, Ігор Ріга, Ігор Механошин. Подробиці тижня. Невдовзі ОТГ мають отримати у комунальну власність державні землі за межами населених пунктів в рамках земельної реформи. Однак опозиція вимагає винести земельне питання на референдум. Цього тижня Верховна Рада відхилила всі 7 постанов про скасування законопроекту про продаж землі на електронних аукціонах, а отже спікер і президент вже можуть його підписати. І вже з 1 липня в країні стартує земельна реформа, яка, втім, викликає опір. Цього тижня зібрались одразу 2 мітинги, один під Конституційним судом, який мав розглянути земельне питання за поданням, що внесла низка депутатів, ще восени. Однак засідання, по суті, так і не відбулося. Інша акція протесту вирувала під Верховною Радою. Її влаштувала опозиція. Там не згодні з ключовими положеннями реформи, насамперед із продажем землі іноземцям. Тож в опозиції і далі боротимуться із запровадженням земельної реформи то в тому вигляді, в якому її ухвалили, розповів нам Юрій Бойко. Естественно, мы будем бороться против этого закона, поскольку он нарушает конституционные права наших граждан. И основная проблема-то в том, что наши фермеры мелкие, которые не обладают значительным финансовым ресурсом, они могут просто остаться без работы, поскольку им
сложно будет выдержать конкуренцию с транснациональными корпорациями, которые придут и, обладая колоссальным финансовым ресурсом, просто скупят землю. Вот это боятся люди, и из-за этого мы выступаем против. Однозначно должен быть рассчитан прожиточный минимум, который позволяет человеку достойно жить, и к которому надо привязывать социальные выплаты. Они по закону, собственно говоря, так и привязаны. Поэтому мы выступаем за прозрачный расчет и привязку социальных выплат по закону к прожиточному минимуму, который дает возможность людям достойно жить. Естественно, что мы в таком виде этот закон поддерживать не будем. Когда будет назначать олигархам не суд, что можно было еще принять, а так называемый Совет национальной безопасности, который давно превратился в некую тайную канцелярию, там никакой борьбы с олигархами нет. Там есть просто, называется так, всех поставить, чтобы они хорошо говорили о сегодняшней власти. Продовжуємо подробиці тижня, і ось які теми обговорюватимемо далі у програмі. Усім стати, суд не йде. 30 судових засідань, прострелене колесо і обвинувачений по скайпу. Чому суд над поліцейськими, які вбили хлопчика, називають цирком одного глядача? І чому за 2 роки нікого так і не покарали за п'яний розстріл дитини? Хрещений батька диктатури. Як режим Лукашенка змушує політв'язнів прямо в судах чинити самогубства? Чи полетять білоруські літаки до Криму? Та чи зупинять їх американські санкції? Гроші не пухнуть. Хто в Україні отримує найбільші зарплати, а кому доводиться виживати на мінімалку? І чому Нацбанк звітує, що зарплати зростають, а ми цього не відчуваємо? Полуничка з сюрпризом. Чому цьогоріч ціни на перші ягоди та овочі не просто кусаються, а відкушують півгаманця? І наскільки безпечно їх зараз купувати? Від 1 до 3 мільйонів дітей щороку стають жертвами або свідками домашнього насильства. Кожна п'ята дівчинка до повноліття потерпає від сексуальної наруги. І більше сотні щороку накладають на себе руки. Цього тижня у День захисту дітей про цю жахливу статистику говорили чиновники та правоохоронці. Згадували і про резонансні вбивства, в яких досі не поставлена крапка. Найвідоміша справа – розстріл 5-річного Кирила Тлявова з Переяслав-Хмельницького. 2 роки тому його вбили п'яні поліцейські. Після трагедії негайно полетіли голови, керівники поліції масово просились в АТО, а країною прокотилися протести. Але за смерть дитини так нікого не покарали. Чому суд може випустити на волю підозрюваних у вбивстві? Як розвалюють справу? Все розкаже Руслан Сміщук. А завтра по дитині 2 роки, а ти знову тут цирк устроюєш. Сидів би і мовчав мовчки. Людяності немає, ні совісті, нічого. Чергове вже, мабуть, 30-те судове засідання по вбивству 5-річного Кирила Тляова. Основний підозрюваний, екс-лейтенант поліції Іван Приходько, в суд не прийшов. Він по відеозв'язку з СІЗО. Особисто сидіти перед бабусею вбитої дитини та журналістами вочевидь не хоче. Я не збираюся їхати на суд. Моє бажання по відеоконференції. Другий екс-правоохоронець, старший сержант Володимир Петровець, вже звільнений під заставу у 270 тисяч гривень і ходить на засідання сам. Телеканал «Інтер», скажіть, будь ласка, як ви сьогоднішнє засідання розцінуєте? Нічого я не буду казати. Звільнили з-під варти 3-го обвинуваченого Дмитра Кривошею. Незважаючи на те, що цих чоловіків обвинувачують у вбивстві дитини, вони тримаються впевнено. Приходько по відеозв'язку взагалі звинувачує слідство. Ваша честь, прикурений прокурор систематично порушує мої права. Я запропонував йому, предложіть, здійсніть, будь ласка, мені змініть мої права. Та роздаємо мене клопотання. Я не бачу, що ви там понаписували. Відмовляється приймати документи, без яких розгляд справи затягується. Я також взяв у суду дозвіл та сходив в СІЗО до Приходька Івана Олеговича, запропонувавши йому отримати копію клопотання про продовження строку тримання під вартою, на що винувачений Приходько відмовився. Про це також складено акт.
А це означає, що суд знову доходить до червоної лінії, за якою лише два варіанти – чи відпустити СІЗО головного підозрюваного Приходька, чи продовжити його арешт. Приходько, він нічим не відрізняється від решти трьох із тих, хто стріляв. Нічим. Це ще треба... Так вони пояснювали, так стріляли по блянкам, бляшанкам і все. Але ж ви розумієте, один труп, одна куля. Її не можна трьом. Ну не можна, ви розумієте. Це як ото он красиву дівчину поцілував, то тільки один. А ви тут не при чому. Так і це. На засідання не з'являються навіть експерти, які аналізували те, як фатальна куля могла зрикошетити і влучити в дитину. Кажуть, немає грошей на заправку авто, аби доїхати з Києва до Переяслав-Хмельницького. У рідних дитини єдине пояснення – справу свідомо розвалюють. Поліція вбив! Хлопчика вкрила! Протести під відділком поліції в Переяслав-Хмельницькому, а згодом і по всій країні. 2 роки тому ніхто й не сумнівався, винних точно покарають. Цинізм трагедії тоді збурив суспільство. Поліцейські на підпитку вирішили постріляти по бляшанках просто посеред міста. І смертельно поранили 5-річного Кирила. Знаючи, як працює система із середини, в перші ж години після вбивства винуватці зробили все, щоб замести сліди. По-перше, зник найголовніший речовий доказ – зброя. Коли немає зброї, і є підозрюваних декілька осіб, вкрай складно встановити, хто саме вчинив роковий постріл. Немає зброї, відбитків. Якщо це ще й нелегальна на додаток зброя, скажімо, то в нас взагалі немає зачіпок для того, щоб сказати, що це саме ця людина зробила. Крім того, обвинувачення відмовлялося від проходження низки експертизи. Їхні колеги, які розслідували цю справу, взагалі в перші години після трагедії заявляли, що дитина сама послизнулася, впала і сильно вдарилася головою. Тож перші обшуки почалися щонайменше через 5 годин після смертельних розваг поліцейських. Експерти впевнені, цього часу достатньо для зачистки місця злочину. Вистріл є, загибла дитина є. Все очевидно, що це зроблено зі зброєю, а не штахетиною якоюсь, не камінчиком. Це зрозуміло. Але немає зброї. Значить, хтось ховав сліди цього злочину. І це саме той час, який був втрачений через відсутність миттєвої реакції поліції в той момент. Те, що підозрювані там мають відношення до поліції, мали колись відношення до поліції, говорить лише про одне – про наявність зв'язків, які дозволяють цей час якраз розтягнути. І це попри те, що справа вкрай резонансна, і про неї дійсно не забувають в українських правоохоронних органах. Так, на цьому тижні про вбивство дитини згадували на нараді міністрів та омбудсменів, що відбулася у Генпрокуратурі. Знов таки неможливо не згадати трагедію маленького Кирила Тлявого. Так? Вчора була 2-га річниця. Люди, які зараз знаходяться під обвинуваченням, ми 2 роки не можемо закінчити цю справу в судах ще, так? Скільки разів, якщо продивитися їхню історію, так само вже притягували, скільки в них вже було нещастя, які вони скоїли іншим. І трагедія Кирила Тлявого вже стала просто апофеозом. Весь час цей тягар принижень та болі відчуває на собі бабуся вбитого Кирила. Вона ходить на кожен суд, спілкується з репортерами, а в перервах, обесилена несправедливістю, просто мовчить, сидячи на ось цій лаві перед судом. Каже, часто просто не вистачає терпіння перебувати в одному приміщенні з обвинуваченими і адвокатами. Замість того, щоб визнавати провину і, бодай, попросити пробачення, вони технічно і злагоджено уникають правосуддя, впевнена жінка. Вони всякими силами стараються затягувати, зривати судовий процес. Ну, це просто, це постійно, іменно в той день, коли виходить, що треба продовжувати його термін запобіжних дій. Оце таке. Це воно ще почалось з осені, і тільки іменно цей день підходить. Вони сьогодні зірвали, можна сказати, цей, щоб відбувся судовий день, іменно по запобіжних. Тобто 7-е число, понеділок, це останній термін. Тобто завтра – день, який бабуся усіма силами намагається не допустити.
На цьому тижні Україна відзначила День захисту дітей. Про їхні права традиційно і багато говорили чиновники усіх рівнів. І згадували не лише справу Кирила Тляова, а й Дениса Чаленка з Прилук. Це ще одна резонансна смерть дитини. Неоднозначний загадковий суїцид, де є ймовірність вбивства. Проте справа закрита. І такі випадки показують справжній рівень захисту прав дітей у нашій країні. Де попри гучні протести та гучні заяви, останньою надією на справедливість часто лишається суспільний резонанс та увага медіа. Втім, цього теж не вистачає. Руслан Сміщук, Ігор Лівінок, Олексій Шматов та Сергій Дубінін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Справжній вибух спричинило цього тижня інтерв'ю затриманого білоруського журналіста Романа Протасевича. У ньому він визнає провину, говорить, що поважає Лукашенка і зрештою плаче. Це все театр тортур, в один голос заявляють і батьки Романа, і білоруські опозиціонери, і європейські посадовці. Чи є шанс у Протасевича вийти на волю? І що зараз відбувається в Білорусі? Подивіться. Щонедень, то нові зізнання. Білоруська влада цього тижня оприлюднила серію відео з Романом Протасевичем, на яких той співпрацює зі слідством. Так, затриманий журналіст заявив, що його підставили, ймовірно, соратник по опозиції, через особистий конфлікт. Мовляв, щойно поділився з ним планами летіти з Греції до Литви, як його затримали білоруські силовики. Ім'я товариша не називає. З учетом того, що, звісно, так як я знаходився в СІЗО, у мене не було доступа никакой информации. И одно из первых вещей, которое я подумал, что реально меня просто подставили. Угу. Потому что я это нигде не говорил, а как только я это сказал, угу, я сразу оказался в Минске. Вот сразу. Та кульмінацією стало півторагодинне інтерв'ю Протасевича про владному каналу. У ньому він зізнається в організації масових заворушень Україні, каже, що розчарувався білоруській опозиції, мовляв, діяльні штабі фінансують литовські платники податків та приватні спонсори. Говорить про повагу до Лукашенка і перепрошує за критику. Во многих моментах він поступав, извиняюсь за, наверное, таке выражение, он поступал как человек с остальными яйцами. Несмотря на все давление и так далее. А если говорить одним словом, вы его уважаете? Безусловно. А напередодні цього інтерв'ю Лукашенко зробив доволі скандальну заяву. Запропонував допитати Протасевича так званим слідчим із ОРДЛО. Мовляв, там проти Романа порушили кримінальну справу. Начебто через його участь у бойових діях. У Києві обурились. Кажуть, якщо Лукашенко на це піде, зустрічі ТГК у Мінську більше не буде. Взагалі, наратив про те, що Протасевич воював на боці України, зараз доволі активно розповсюджують у білоруських та російських медіа. Хоча Роман працював на сході журналістом, але говорить про це і в інтерв'ю. Це була, мабуть, найбільша ошибка в моїй житті. Просто та єдина річ, яку я правда жалію. Єдине, на що я сподіваюся, що, мабуть, у Олександра Григорійовича знайдеться достатньо політичної волі і достатньо якоїсь рішимості для того, щоб не видати мене. Це інтерв'ю в темній студії вічнавіч із журналістом, яке більше скидається на допит, вийшло ввечері в середу. І одразу посипалися відгуки. Інтерв'ю під дулом автомата, театр тортур. Білоруська опозиція закликала світ не вірити жодному слову. За останні місяці ми бачили багато подібних відео, на яких люди вибачаються, звинувачують себе в усьому. Проте потрібно враховувати, у яких умовах вони знаходяться. Безумовно, їх катують. Нам не варто вірити жодному слову цих людей, зокрема й Романа Протасевича, тому що зрозуміло, у який саме спосіб їх змушують говорити подібне. А батько Романа, Дмитро Протасевич, вкотре повторює: сина катують. Наприкінці інтерв'ю, коли Роман розплакався і закрив обличчя руками, на зап'ясках були помітні рани. Ці слова не можуть бути прийняті к сведенню ніким, тому що вони вибиті під давлением в результаті питок і здивательств над моїм сином. Він говорить те, що кому-то це треба, щоб він так сказав. Кому тут ясно всім, власті. Низка політиків в Європі інтерв'ю засудили. Ось приміром заява міністра закордонних справ Великої Британії.
Лякаюче інтерв'ю пана Протасевича явно зроблено під примусом в ув'язненні. Переслідування тих, хто захищає права людини та свободу ЗМІ в Білорусі, має припинитися. Особи, які беруть участь у зйомках, задіяні в примусі та режисуванні інтерв'ю, повинні понести відповідальність. Та репресії в Білорусі тривають. Спроба самогубства політв'язня просто в залі суду. Цього тижня це стало свідченням відчаю. Учасник акції протесту Степан Латипов у суді заявив, що його змусили визнати провину та погрожували кримінальними переслідуваннями його родичам, після чого встромив собі в горло ручку. Його одразу госпіталізували. Залишається у СІЗО і подруга Романа Протасевича Софія Сапега. Суд у Мінську визнав законним її затримання та залишив за ґратами на 2 місяці. Рішенням глави держави можуть бути ухвалені рішення і про помилування, і про передачу для відбування подальшого покарання в Росію. Треба почекати. Арешти Протасевича та Сапеги стали каталізаторами нового санкційного тиску проти режиму Лукашенка. США відновили обмеження проти 9 державних білоруських підприємств. Серед них промислові гіганти «Белнефтіхім», «Гродноазот» та «Гродно-хімволокно». Всі операції з цими компаніями наказано згорнути. А Євросоюз запровадив санкції проти Белавія та 10 чиновників. Вони діятимуть до оголошення основного пакету санкцій, які в ЄС мають затвердити 21 червня. В Мінську вже заявили, що підготували відповідь на санкції Заходу і розраховують на компенсацію через авіаблокаду. Катерина Кравець, Вікторія Парфенюк. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Далі у подробицях тижня порахуємо гроші – свої і чужі. Хто в Україні отримує найбільші зарплати, а кому доводиться виживати на мінімалку? І чому Нацбанк звітує, що доходи зростають, а ми цього не відчуваємо? Говоримо про це після реклами. Свято зі сльозами від куль. Як Україна зустрічає вчорашніх випускників із окупованих територій? Чи заохочують їх у мирних містах? І чи повернуться вони після навчання назад? Достукатись до небес. Навіщо Україна планує будувати власний космодром та космічні супутники? І як нам у цьому допомагає сам Ілон Маск? Гроші не пухнуть. Хто в Україні отримує найбільші зарплати, а кому доводиться виживати на мінімалку? І чому Нацбанк звітує, що зарплати зростають, а ми цього не відчуваємо? Полуничка з сюрпризом. Чому цьогоріч ціни на перші ягоди та овочі не просто кусаються, а відкушують півгаманця? І наскільки безпечно їх зараз купувати? Базар не винен. Чому Америка не вірить, що ковід почався з китайського ринку? Кого Вашингтон відрядив полювати на правду про поширення коронавірусу? І звідки насправді міг взятися смертельний вірус? Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Майже 20 обстрілів, замінування території, ворожі гаубиці і 30 танків на передовій. Цього тижня на Донбасі ворог вкотре збільшив смертельний градус напруги. На фронт незаконні збройні формування стягнули важку броньовану техніку та гармати. Наші позиції обстрілюють по всій лінії розмежування і вже традиційно із забороненою мінськими домовленостями зброї. На жаль, є поранені. Сьогодні вранці на міні підірвався український військовий. Зараз за його життя борються лікарі. Вступна кампанія як секретна операція. Саме так, без перебільшення, діти з окупованих територій вступають в українські виші. Для них існує спрощена система, а ще працює спеціальна гаряча лінія, де вони можуть дізнатися про всі умови. Більше того, всі бази абітурієнтів з ОРДЛО зашифровані, бо інформація про бажання навчатися в Україні там може дуже дорого коштувати. Та й потрапити для цих дітей за лінію розмежування виявляється дуже непростим шляхом. Більше про війну за дітей Ігор Левинок. Добрий день. Я живу на окупованій території і хочу вступити до університету в Україні. Вони обирають Україну, як діти з непідконтрольних Донбасу та Криму вступають до українських вишів. Протягом цього часу зареєстровано консультантами урядової гарячої лінії 10 тисяч звернень
від майбутніх абітурієнтів. Це соціальна реклама урядової гарячої лінії для допомоги школярам із Ордло та Криму. Торік Україна спростила для них вступ, а це реальна можливість отримати якісну освіту і диплом міжнародного зразка. Не боятися. От не боятися діяти заради своїх мрій, робити якийсь перший крок, дзвінок на гарячу лінію, там зайти на сайт «Доступна освіта» і поступово-поступово йти до своєї мрії. 20% від державного замовлення, так звана квота 2, дозволяє абітурієнтам із непідконтрольних територій не складати ЗНО, а вступати за результатами спрощених іспитів – українська мова, історія та профільний предмет. Для вступників, які підпадають під цю категорію, які можуть вступати через освітні центри Донбасу, України і Крим, України, ця процедура дуже спрощена. Їм не потрібна на момент вступу ані атестат українського зразка про повну загальну середню освіту, ані сертифікати ЗНО. Хоча, якщо вони у них є, то це також добре. Донбаський державний педагогічний університет, розташований у Слов'янську. Один із вишів, на базі якого діє освітній центр «Донбас, Україна». Вони шукають нас або в Вайбері, або в Ватсапі, або просто електронна пошта пишуть. Пані Тетяна – керівниця освітнього центру. Каже, діти і батьки з того боку телефонують щодня. Питань чимало, бо поширення інформації про українські виші у квазі-республіках заборонено, а тамтешні документи в Україні не визнаються. У випускників зазвичай немає ані атестату, ані паспорта. Зі свідоцтвом про народження паралельно і оформлюють паспорт, і отримують у нас український атестат. Навіщо ця спрощена система? Чому діти з непідконтрольних районів мають особливі умови? Чому не вступають через ЗНО, як інші? У суспільстві суперечки. Це зрада чи перемога? Головна мета – це все ж таки залучити молодь з непідконтрольної території на територію України, для того, щоб вона отримала освіту і почала працювати на цій території. Міністерство освіти теж пояснює, аби цю молодь ворог не змушував воювати проти України. Пані Тетяна каже, незаконні збройні формування часто не пропускають абітурієнтів на КПВВ. Казали, що їдуть на ЗНО, просто автобус не пускали. Їм починали перевіряти документи, речі, все, що завгодно, але просто не випускали їх. Афішувати, що ти навчаєшся або хочеш вступати до українського вишу на окупованій території небезпечно, тож освітні центри у своїх базах шифрують персональні дані дітей. Там, де прізвище, стоїть просто шифр. Привіт. Привіт. Мене звати Андрій. Андрієві анонімність не потрібна. Йому 21 рік, закінчив третій курс фізмату. Родом із Макіївки, переїхав до Слов'янська із батьками і братом, бо те, що відбувається в його рідному місті, називає одним словом. Безперспективняк, скажімо так. Андрій обрав спеціальність математика-інформатика. Навчається на бюджеті, стипендія 2300 гривень. З братом влаштував IT-бізнес. У Слов'янську вже має власне житло. Ближайші 3 роки Слов'янськ 100%. Позже, я думав, наверное, ілі Дніпр, ілі на Западну Україну. А от в чому Андрій твердо переконаний? У тому, що назад, у Макіївку, шляху для нього немає, принаймні поки. Дуже мало платять, а ціни достатньо великі, приходиться багато працювати, і при цьому ти нічого не отримуєш. В серці вже немає цього міста, ні друзів, нікого там немає. Туди не з чим повертатися. Андрій розповідає, колись удома ось так сидів за комп'ютером і в мережі натрапив на сайт університету. Для більшості випускників інтернет залишається чи не єдиним вікном можливостей. Там школярі шукають репетиторів з української мови та історії України і навчаються дистанційно. Ну, позвонити вряд ли вийде, тому що у них там Фенікс. З Фенікса на українській не позвониш, тому взагалі ні на яку не позвониш, крім як Фенікс. Тому тільки інтернет, соцсети. А цього року вже в освітніх центрах стартує новий проєкт – двомісячні курси підготовки. Випускників із Ордло та Криму готуватимуть до вступу бюджетним коштом. Курси почнуть працювати у 25 закладах вищої освіти по всій Україні. Розроблено навчальні програми для того, щоб дітки могли
вивчати українську мову, історію України і математику українською мовою. З 29 червня по 31 серпня. Також дітки будуть забезпечуватися стипендією за рахунок державного бюджету. Стипендія буде складати 4588 гривень. У Донбаському педагогічному додатковий бонус – гуртожиток. У кімнатах гаряча вода, душ, туалет і навіть холодильник. У нас всі забезпечуються гуртожитком, всі наші вступники. І результат є. За даними Міносвіти, торік кількість студентів із непідконтрольних територій зросла удвічі. Порівнюємо 2016 рік і 2020 рік, то рівно в два рази збільшилась кількість тих, хто вступили ось через освітні центри Донбас, Україна, Крим, Україна. От минулому році таких абітурієнтів було 2026. Та навіть вступ за спрощеною схемою для дітей із ОРДЛО – теж випробування. Окрім вступних іспитів, ще й до дорога, блокпости здебільшого закриті, тож шлях через Росію. Дорога, яка займає щонайменше добу і коштує кілька тисяч гривень. Ігор Левинок, Інна Томіна, Сергій Месоєдов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Один із найпопулярніших вишів, куди щороку вступають тисячі випускників з усієї України – Київський політех. Він вважається одним із найкращих в Україні і регулярно потрапляє в європейські рейтинги. Але мало хто знає, що окрім престижу, КПІ може похвалитись унікальною лабораторією, аналогів якої немає в країні. Тут студенти власноруч розробляють справжні космічні супутники. Один із них зараз знаходиться на орбіті, і це єдиний український апарат у космосі. Цьогоріч уряд вирішив кардинально змінити ситуацію і повернути Україні космос. Як ми плануємо підкорювати Всесвіт і яку роль в цьому зіграє сам Ілон Маск, розкаже наша Анна Філь. Серпень 2011-го українсько-російська ракета «Дніпро» виводить на орбіту український супутник «Січ-2». Він пропрацював півтора року і перестав виходити на зв'язок. Після цього Україна змогла запустити в космос лише один супутник. Далі майже 10 років тиші. І лише ось тепер перша спроба перервати космічну паузу. І наразі більшість ресурсів – це є іноземні. Але завдяки ініціативі президента вже у кінці цього року, у грудні 2021 року, буде запущений «Січ-2.1». Січ-2.1.30, який буде наразі єдиним супутником України. Ось цей супутник Січ-2.30 на 90% готовий, проходить випробування. Апарат змайстрували в конструкторському бюро «Південне» в Дніпрі. Це будуть очі України в космосі. Супутник робитиме знімки Землі. Костянтин Білоусов – його головний конструктор. Чоловік понад 20 років присвятив космосу. Я родився і виріс в місті Дніпрі, в Дніпропетровську в то время. Это ее есть неофіційне название космічна столиця України. До початку 90-х Дніпро було закритим містом. Сюди навіть не впускали іноземців. На тоді ще секретному заводі «Південмаш» виготовляли бойові ракети, а згодом космічну техніку. Саме в Дніпрі з'явилися легендарні «Зеніти», які навіть через 40 років сам Ілон Маск назвав чи не найкращими у світі. Улюблена ракета? Крім тих, що я зробив? Так. «Зеніти» – мабуть, найкращі ракети після моїх. Тепер саме SpaceX Ілона Маска доставить на орбіту новий український супутник. Власні ракети-носії наша держава вже понад 20 років не виготовляє. А «Південмаш» останнє десятиліття взагалі працює у збиток. У кращі часи на підприємстві працювало 62 тисячі робітників. Зараз у 10 менше. І ті виходять на роботу лише один день на тиждень. Космічні програми, які були прийняті за роки незалежності, ні одна з них не була фінансована навіть на 30%. Відповідно, багато проєкти починалися, доходили до якоїсь степені реалізації, і далі або вони, в принципі, не були реалізовані, або вони втрачали свою актуальність. Поки державі було не до космосу, його підкорювали підприємці. Ось цей завод, сусід «Південмашу», теж у Дніпрі, підрозділ американської компанії, а його власник – український Ілон Маск Максим Поляков. 2017-го бізнесмен вирішив достукатися до небес, викупив збиткове підприємство у США і почав будувати ракети. Деталі і двигуни до них розробляють українські інженери. Це лунний модуль на 250 кілограм. Двигатель на 2 тонни, двигатель на 3 тонни і двигатель на 75 тонн.
Вони стануть частиною ракети, яка за 2 роки доставить вантажі НАСА на місяць. Її фішка – економія. Передусім за рахунок 3D-принтерів. Благодаря 3D-технологіям деталь висить в 2-3 рази менше. Вона состоїть не з 150 деталей, а із 8 деталей. Чим більше цикл производства тримінний, тим більше приймають участь сотрудників в цьому, тим дорожче вона становиться. А отже, дешевшим стане і сам політ ракети. Ідея в тому, щоб совместно з державними підприємствами досягти общої цілі, повернути Україні от статус космічного держави. Та виявляється, піднебесні перспективи України куються не тільки на промислових гігантах, а й в студентських аудиторіях. Космос ближчий, ніж здається. Ось тут, у Київському політеху, звичайні студенти майструють справжні космічні супутники. Один із них просто зараз пролітатиме над нами, і ми зможемо з ним зв'язатися. На даху одного з корпусів університету – антенний комплекс, який приймає сигнали з супутника «Політан-1». Прийшов сигнал, ось ми отримали дані супутника. Над Києвом супутник пролітає лише за кілька хвилин. Сигнали з космосу приймає колишній КПІшник Назар. Він один із тих, хто збирав цей космічний апарат із найпростіших радіодеталей. Завважки дивотехніки трохи більше, ніж кілограм. Це точно копія, це такий апарат, який власне там і літає. Ось це сонячні панелі, які заряджають, так його датчики, тут є антени, ось тут електроніка всередині. Да. Назар зізнається, спершу й не сподівався, що його політан зможе полетіти. Потім пророчив йому 1,5 року життя на орбіті, а минуло вже 7, і апарат досі працює. На другому курсі ми почали. Ну, хотілося б щось зробити таке. Ну, тобто ідея була в тому, щоб зробити щось таке і розуміти, що ти своїми руками щось робив таке, і воно залітає в космосі і працює. Політан-1 не виконує жодних завдань. Це був експеримент, як малюк почуватиметься в космосі. Але тепер це єдиний робочий український супутник на орбіті. Тепер у КПІ працюють над новою версією супутника. Четверокурсник Олексій відповідає за те, аби майбутній апарат міг фотографувати Землю. Орієнтація в цій місії надзвичайно важлива. Точно зорієнтуватись на Землю, щоб провести фотографування, отримати якісний знімок. Він може бачити, як поля розташовані, які їх площі, надзвичайні ситуації, як пожежі зафіксувати, повені і наскільки ця повінь обширна. Зараз у КПІ єдина в Україні лабораторія, в якій можна тестувати такі маленькі супутники. У цих камерах усе як у космосі – тиск, температура і навіть штучне сонце. От тільки зарплати в лаборантів геть не космічні. При наших символічних зарплатах мені незручно навіть називати, тому що порівняно з закордонними аналогічними лабораторіями у нас зарплата в 10 разів менше. Перший політан КПІшники запустили власними силами. Допомагали лише інноваційні фонди. Коштувало це $25 000. Із запуском нового супутника обіцяє допомогти держава. Але за умови, що уряд затвердить космічну програму і фінансування до неї. Якщо в тій редакції вона буде прийнята, то ми маємо там 8-10 можливих проєктів, в яких ми зможемо брати участь. Ми бачимо себе там. Це точно можу сказати. Студент Олексій теж майбутнє пов'язує з космосом, причому українським. Хлопець побував на стажуванні у США, брав участь у проєкті від НАСА, але повернувся на батьківщину. Тут надзвичайні є можливості, тобто студент може прийти і брати участь у створенні супутника. Як на мене, це неймовірна можливість в Україні. У тому, що Україна має на руках і можливості, і фахівців, переконаний кожен із наших героїв. Головне, кажуть, згадувати про це частіше, а не лише в річницю незалежності. Анна Філь, Олена Мендалюк, подробиці тижня, телеканал Інтер. Це подробиці тижня, і ось що у нас далі у програмі. Гроші не пухнуть. Хто в Україні отримує найбільші зарплати, а кому доводиться виживати на мінімалку? І чому Нацбанк звітує, що зарплати зростають, а ми цього не відчуваємо? Полуничка з сюрпризом. Чому цьогоріч ціни на перші ягоди та овочі не просто кусаються, а відкушують півгаманця? І наскільки безпечно їх зараз купувати? Базар не винен. Чому Америка не вірить, що ковід почався з китайського ринку? Кого Вашингтон відрядив полювати на правду про поширення коронавірусу? І звідки насправді міг взятися смертельний вірус?
прожитковий мінімум хочуть збільшити по максимуму і рахувати по-новому. Депутати вирішили відв'язати його від застарілих формул. Це коли українцям дозволяли купувати панчохи раз на рік, одне пальто треба було носити не менше 7 років, а плавки 10. Зараз прожитковий мінімум 2189 гривень. З наступного місяця зросте на 100 гривень. Нардепи кажуть, що цього замало і пропонують прив'язати його до середньої зарплати. За задумом, він становитиме не менше 40%. Це приблизно 6 тисяч гривень. Далі плюс процент щороку і так до 2031-го. Тоді вийдуть на показник 50% від середньої зарплати. Але це все в теорії, бо хоча у першому читанні цей законопроект ухвалили, попереду читання друге, а зараз лунає дуже багато критики та правок. Що на практиці дасть і економіці, і нам із вами зміна цих незрозумілих багатьом ігор з прожитковим мінімумом, нам роз'яснить економічний експерт, радник президента з економічних питань Олег Устенко. Пане Олеже, ви в ефірі, я вас радий вітати. Добрий день. Роз'ясніть нам, будь ласка, що змінять ці новації для простих українців? І ну, чи покращиться наше життя від того, що прожитковий мінімум визначатимуть тепер по-новому? Я б сказав би так, що може покращення відбудеться, але для дуже такої обмеженої категорії громадян, саме тих, хто зараз виживає на ці мінімальні доходи. Але в принципі, якщо ви подивитеся логіку, взагалі обговорення, яке зараз іде в Верховній Раді і було перед прийняттям цього закону в першому читанні, воно є продовженням логіки тієї, яка є в президента країни, коли він говорить про необхідність збільшення доходів українських громадян, про необхідність боротьби з бідністю. Але в той же час, коли ви подивитеся на те, що говорить голова держави, він говорить і ставить задачу в першу чергу про необхідність економічного зростання. Якщо подивитися знов таки світовий досвід, то Україна дійсно є бідною країною. Але більшість країн, які боролися з бідністю, вони мали забезпечувати саме економічне зростання. І як світовий досвід свідчиться, економічне зростання має бути на рівні від 5% на рік. Тобто ті 4,5%, які навіть зараз закладені в державний бюджет, вони недостатні для того, щоб ефективно боротися з бідністю. Ось чому голова держави так настоює на тому, що треба пришвидшувати темпи економічного зростання. В той же час, коли мова йде про прийняття саме цього закону, я б сказав би, що тут є ну, декілька таких площин аналізу. Перше, це дійсно те, що стосується політичної площини. Цілком зрозуміло, що мінімальні доходи, які є в частини українців, це повністю ненормальна ситуація, але теж треба пам'ятати, що вони визначені не виходячи з того, скільки дійсно треба було б на це вистачати, бо, як ви самі правильно сказали, неможливо, коли ти користуєшся одною якоюсь речі протягом 10 років, коли в цивілізованих суспільствах її користування триває 6 місяців або 3 місяці. Ненормально, коли держава визначає, скільки економити на шкарпетках, або скільки пар черевиків треба купити протягом найближчих 20 років. Зрозуміло, ця система підрахунку, вона вже смішила дуже багато давно вже і українців, і нас, журналістів. Ви говорите про темпи зростання, яких вимагає президент. Частково про ці темпи йому відповіли цього тижня у Кабміні, там ухвалили бюджетну декларацію на 2022-2024 роки. Ну, дивіться, який прогноз Мінфіну стосовно нашого світлого майбутнього ми маємо. По прожитковому мінімуму. Зараз він становить 2189 гривень на людину. В грудні 2024-го обіцяють аж 2972. Ну, тобто, приблизно на 800 гривень. Прогноз по мінімальній зарплаті. Зараз вона становить 6 тисяч гривень, а на січень 2024-го аж 7665. Ну, ви не вважаєте, що це черепашечі темпи, все ж таки? О, повністю погоджуюся з тим, що це дуже такі уповільнені, м'яко кажучи, темпи з точки зору зростання. Але ще раз, можна задекларувати і збільшення прожиткового мінімуму навіть не до 40% від середньої заробітної плати, а й більше. Але проблема, де брати ці кошти. Бо треба розуміти, що прожитковий мінімум, він стосується і багатьох інших виплат, які
які є в державному бюджеті. І більше ніж 150 взагалі виплат, ті, що стосуються соціальної сфери, вони базуються на цьому прожитковому мінімумі. І тому мені здається, що треба знайти компроміс з Міністерством фінансів, і про це розуміють депутати Верховної Ради, для того, щоб цей законопроект почав нормально працювати. І все одно, зрозуміло, пане Олеже, я вже мушу через брак часу резюмувати. Ідея гарна, але потрібно шукати гроші. Я дякую вам за ці роз'яснення. Олег Устенко, економічний експерт, радник президента Зеленського, відповідав на мої питання. Продовжимо. Теж про гроші будемо говорити. Зарплати ростуть, а от працювати у нас нікому. В Україні бум вакансій. Потрібні спеціалісти майже в усіх сферах. Щоб заманити їх до себе, роботодавці готові навіть підвищувати зарплату. Але це не спрацьовує. Яна Танчак розбиралася, де, кому та скільки платять і чому українці неохоче погоджуються на роботу. Зоя Лебідь і Далія Саюк. Ці жінки особисто не знайомі і живуть у різних кінцях Європи. Зоя в Кропивницькому, Далія в Лондоні. Та їх об'єднує те, що вони щомісяця рахують сімейний бюджет. У кропивничанки Зої є чоловік та син випускник. Аби звести кінці з кінцями, доводиться працювати одразу на двох роботах. Вона керівниця невеликої приватної школи, комунікаційна менеджерка на одній із фірм. Середня зарплата в регіоні не повні 11 тисяч гривень. Зоя отримує трохи більше і половина з цих грошей йде на продукти і комуналку. 20% на необхідні речі. Основні витрати 10 гривень 300-400 в день – це продукти харчування, проїзд, ну, якісь там найнеобхідніші речі, які щодня, наприклад, корм тваринам купуються. Те, що залишається, витрачає переважно на сина. Вже дорослий, і йому потрібні не просто кишенькові кошти, йому вже треба дорослий одяг, доросла там чоловіча косметика і так далі. У жительки Лондона далі теж є сім'я. Щоправда, син маленький, а чоловік – власник кафе, де продають фіш-н-чіпс. Працює зранку до ночі з одним вихідним. Далі – адміністраторка у готелі. Разом мають середню лондонську зарплату. Це 2500 фунтів на місяць. Зазвичай зарплату індексують щороку. Її піднімають не набагато, залежно від інфляції. Але щоразу десь у серпні нам про це повідомляють. Але цей рік був винятком. Через пандемію до неї подружжю вдалося щороку відкладати на 2 закордонні відпустки. І навіть ще трохи залишалося. Та карантин сильно вдарив по ресторанному бізнесу чоловіка. Та й далі майже весь час просиділа вдома у примусовій відпустці. Однак зарплату отримувала від уряду, хоча й не всю, 80%. У нашому випадку одна зарплата йде на оренду квартири і оплату комунальних послуг. Це дуже дорого в Лондоні. А інша – на продукти, одяг, витрати на дитину. Далі чекаю, що от-от покличуть на роботу, бо готелі знову відчиняються і більшість карантинних обмежень зняті. Тож зараз в Британії бум працевлаштування. Найбільша потреба в айтішниках та обслуговуючому персоналі. Тож у гонитві за працівниками роботодавцям довелося трохи підвищити зарплати. В Українському Нацбанку цього тижня теж звітують. Проаналізували статистичні дані і побачили – зарплати українців стрімко зростають. Зростання заробітної плати Державна служба статистики зафіксувала у всіх сферах. У Нацбанку запевняють, це пов'язано з відновленням економіки. Мовляв, пандемія коронавірусу йде на спад і все повертається до звичного життя. Найбільше та найшвидше, кажуть, ростуть зарплати на Західній Україні. А саме на Тернопільщині, Івано-Франківщині та Буковині. У Нацбанку пояснюють, це тому, що торік повернулися додому заробітчани. Це найбільш активні в плані трудової міграції регіони. Відповідно, коли був обмежений виїзд в квітні минулого року, от на цьому фоні, коли вже зараз люди можуть виїжджати, це створює якраз тиск бік підвищення зарплат. У середньому зарплата українців зросла на третину, а заробітки медиків ще більше, аж на 70%. І це завдяки ковідним доплатам. Та попри оптимістичні звіти Нацбанку, киянин Сергій Шинкарчук покращення не відчув. Ми зустріли його на виході з одного зі столичних центрів зайнятості. Без роботи чоловік уже 9 місяців. Центр зайнятості час від часу пропонує вакансії, але за моїм профілем знайти конкретно центру зайнятості роботу важче. Щойно буквально запропонували ще одну вакансію, зараз піду дізнаватися умови. Сергій, мій колега-телевізійник, займається написанням сценаріїв, монтажем, озвучкою. Роботу шукає в інтернеті, але запевняє, зарплату пропонують нижчу, ніж була торік. Мало хто з роботодавців встановлює якийсь рівень заробітної плати в інтернеті. Все пишеться в залежності від ваших профорієнтаційних навичок, в залежності від вашої
кваліфікації тощо. Одна з найбільш постраждалих сфер під час пандемії – ресторанний бізнес. Як і чоловік далі, українські ресторатори були змушені свої заклади закрити. Але і тут в Нацбанку бачать позитив. Кажуть, зараз заробітки в гастросфері збільшилися вдвічі. Ресторатор Дмитро Борисов призначає нам зустріч у своєму закладі у центрі столиці. Це його перший ресторан, який він відкрив понад 10 років тому. В нас з 4 тисяч, коли закривали повністю наші заклади, залишилось працювати 17 людей. Всі інші в відпустках за свій рахунок, що є по факту звільненням. Відсотків 70 наших працівників ми повернули. Наприклад, в нашій компанії 60 закладів. Повернули не всіх, бо нині немає охочих працювати в ресторанній сфері, розповідає Дмитро. Люди бояться, що черговий локдаун знову залишить їх без роботи. Тож для стимулу доводиться підвищувати зарплатню. Зараз мінімум на 20% вже вирісли оплати. Зараз ми сподіваємося, що якраз закінчиться навчання. І хтось з молодих людей, хто закінчив вже там інститути і прийде, хоча б на літній період. Підбором персоналу для різних компаній Інна Новицька займається вже 13 років. Розповідає, у Західній Україні бракує обслуговуючого персоналу. На Сході – айтішників, на Півдні – сільгоспробітників. А в центральних та північних регіонах постійно шукають продавців. Вакансій намного більше. Дефіцит кадрів до сих пір наблюдається. Зараз дуже ізбирательні українці в плані роботи. Нескільки раз подумають, вообще, йти, стоїть чи не стоїть йти на собеседування. Перебірливі, бо є інші пропозиції. І за більші гроші, пояснює перший віце-президент торгово-промислової палати Михайло Непран. Ми вже не хуторець на обочині великої дорозі. Ми у загальносвітовій ринку праці, тому після того, як виявився великий відток робочої сили, наші роботодавці змушені були переглядати і висококваліфікованим фахівцям в першу чергу піднімати заробітну плату. На сьогоднішній день жорстке конкурентне ринкове середовище на ринку праці. Усі ці підвищення – ілюзія, запевняє економіст Андрій Новак. Навіть попри конкурентну боротьбу роботодавців, багатшими працівники не стають, бо зароблені гроші з'їдає інфляція. На цей рік її прогнозували на рівні 7,5%. Нині вона вже перетнула позначку у 8%. Інфляція зростає через те, що в нас вже декілька років постійно зростають ціни на енергоносії. І оскільки енергоносії – це обов'язкова частина собівартості всіх товарів і послуг, відповідно, всі товари і послуги в Україні зростають у дуже високих темпах, що ми бачимо і по цінниках в магазинах. Продукти та комуналка – це якраз левова частка сімейного бюджету для більшості українців. За комунальні послуги Зоя Лебідь із Кропивницького зимою платила по 4 тисячі гривень. А через вступ сина до університету родина була змушена відмовитися цьогоріч від літнього відпочинку, бо фінансово не потягнуть. Яна Танчак, Олена Бринза, Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Сергій Коваль, Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Що таке інфляція по-українськи, цього тижня добре відчули усі, хто побував на ринку. Там уже з'явились свіжі помідори, огірки, молода картопля та полуниця. Ціни майже на чверть вищі за торішні. Ну а черешня взагалі б'є рекорди. Приміром, в Одесі на привозі за неї просили 500 гривень за кілограм і давали скуштувати по 7 гривень за одну черешеньку. Але відлякують покупців не лише золоті цінники. Чи безпечно взагалі купувати ранню городину і коли чекати на здешевлення? Про все розкаже Галина Якушко. Діамантова черешня за 500 гривень і золота полуниця за 200. Ми їдемо на найбільший в Україні ринок, аби перевірити, чи здешевшали ягоди. Як обрати справді смачну, натуральну городину? Чи безпечно її зараз купувати? І чому перед зйомками шеф-повар елітного французького ресторану порадив нам обходити деякі прилавки 10-ю дорогою? А фермери, які вирощують городину, попередили про грибок, який може знаходитися на перших овочах. Ринок столичний. Тут першою у столиці з'являється вся рання городина – овочі, ягоди та фрукти. Зараз ціни і падають, і підіймаються. На базарі вже з'явилися перші тепличні огірки та помідори. Наповну торгують і полуницею з городів. Є хороші новини й для любителів натурального українського борщу. Його вже можна варити зі свіжого буряку, моркву та капусти. І скільки це треба потратити, щоб на борщ скупитися? Ну, приблизно так. Ну,
100 гривень. Молоду картоплю зараз продають по 35 гривень, за буряк просять 40, за моркву 30, а капусту віддають за 12. Ціни приблизно на чверть вищі, ніж минулорічні. Багато на прилавках і свіжих помідорів. Є вітчизняні та турецькі. Незважаючи на те, що з Туреччини до Києва дорога мінімум втричі довша і дорожча, ніж, наприклад, з Херсона, закордонні томати суттєво дешевші за українські. А яка ціна на томати? 65 Умань, 50 Херсон, 65 Калинів. А яка ціна на оці турецькі помідори? Дешевле, ніж на Херсонській. Яка? 33. 30. Власне, чому різниця між, скажімо, імпортом і Україною? Тому що в теплих краях вже врожай з відкритого ґрунту. Тобто, який набагато дешевший. І навіть з умовами логістики, з умовами довезення, все рівно виходить дешевше, ніж український парник. І це якраз той випадок, про який кажуть, скупий платить двічі. Дешевші турецькі овочі, як правило, твердіші на дотик, але легші за деякі українські. І в цьому криється їхній неприємний секрет. Бо, за словами шеф-повара одного з французьких ресторанів столиці Сергія Пожара, якісний, смачний помідор насамперед має бути важким. Бо це означає, що він довше дозрівав на гілці і набирався поживних речовин. Він видно, що він такий більш м'який, він не такий пластмасовий і він важкий. Якщо ми розріжемо його, то він повинен бути червоний внутрі і соковитий. Ну, тобто видно, що тут він сочний. Якщо легкий помідор, ми можемо його розрізати, і оці прожилки будуть не тут, де насіння, а тут, де ці іменно перемички. Вони будуть зелені кольором. До томатів черрі інший підхід, адже вони всі маленькі, практично однаково важать, а коштують майже в два рази дорожче за звичайні помідори – 100 гривень за кілограм. Аби не платити таку суму за неякісний продукт, треба уважно дивитися на їхній колір. Черрі бажано вибирати більш красніші, більш червоніші, чим такі світло-червоні. Краще темно-червоні брати. Тому черрі він тоді солодше, більш насичений ароматом, смаком. Молоду картоплю треба обирати насамперед старим дідівським способом. Ви просто берете картоплину і ногтям знімаєте, відразу знімається шкіра. Це дуже видно, це Україна. І це хороша? Це хороша і в неї дуже відрізняється смак. Якщо імпорт, у неї смак дуже, від картоплі, там тільки назва, то у нас в Україні це картопля молода, іменно молода картопля. Зі смаком, зі запахом. За формою шкіри варто обирати огірки, якщо вони з пухирцями виросли на ґрунті. Гладкі огірки вирощують на мінваті, а це впливає на смак і якість. До речі, огірки зараз є одним з найзатребуваніших товарів на оптовому ринку. Їх скуповують кілограмами, адже це єдиний продукт, який порівняно з минулим роком подешевшав. Кілограм – 15 гривень. Що вигідно взяти? Огірки, капуста. Ціни просто супер. Сезон вже почався. Продавці кажуть, раді були б знизити ціни на всю городину, але фермери та овочебази продають їм овочі та ягоди дуже дорого. Але чому цьогоріч ціни так сильно кусаються і хто в цьому винен? Село Широке на Закарпатті – полунична столиця України. Ягоду тут вирощують мало не на кожному городі. Це така румба, називається румба. Дуже солодка, яка дивиться жирна. Ця по 90, а та по 70. Те, що продає, зять вирощує та збирає. Від самого ранку Іван на городі показує цьогорічний врожай. Пожалуйста. Та не все так гарно і солодко. От і такої. А чого, звідки це все береться? Це все ці дощі. Дощі. Цього року через рясні дощі та весняне похолодання полуниця дозріла із запізненням більше, ніж на 2 тижні. А частина врожаю просто згнила. То все замокло. Дощі. Бідкаються через погодні умови і фермери, які спеціалізуються на овочах. Пан Василь вирощує капусту. По дозріванню запоздилася, бо не було погоди, то запоздилася десь на 2 тижні. І клімат, від клімата, від холоду, там, від повишеної вражності, там грибки ся роблять, від тих грибків іде захворювання і дуже тяжко вростити.
Свою капусту чоловік вже зібрав та продав по 20 гривень за кілограм. Зараз у парниках дозріває перець. Та скільки коштуватиме цей овоч, фермер прогнозувати не береться. Каже, знову ж таки ціну коригуватиме погода. Тяжко росте, треба йому температуру. А температура вночі 8-9 градусів, ото перцеві критичні. Вплинула погода і на врожай молодої картоплі, а це зі свого боку натиснуло на ціни. Картошечка 25, от біленька картошечка 25, я вважаю, що це вже нормальні ціни, хоча в Херсоні зараз йдуть дожди, в полі зараз не вийти. То це ще товара дуже мало, коли мало товару, дожди йдуть, це ціна на ринку піднімається. Коли хороші погодні умови, товару дуже багато, тому йде зниження товару. В минулому році вже молоді овочі з відкритого ґрунту в Україні почали надходити на початку червня. Цей рік ми бачимо холодно. І цей коктейль прохолода плюс дощі вплинув не лише на ціну, а й на смак продуктів. Це вже відчули всі, хто цьогоріч куштував полуницю. І ту, що по 200 гривень за кілограм, і ту, за яку зараз просять від 60 до 100. Полуниця – це такий продукт, який дуже залежить від нашої погоди. Сонце є, солодка, смачна. Сонця немає, дощ іде, кисла, несмачна. Дуже швидко згнила. Невже замкнуте коло? І здешевшення городини цьогоріч не буде? Експерти заспокоюють, щойно справжнє літо повернеться, підвищення цін візьме відпустку. Спочатку в нас сюди поїде південь України, Закарпаття, на Київщину, зокрема. Це буде перший такий сигнал зупинки ринку по цінах. А потім, коли навколишніх сіл, там, з оточення нашого регіону, почне надходити на полиці свіжі овочі і фрукти, овочі ми зараз говоримо, з закритого ґрунту, то ціна покатиться вниз. Вона знову відкотиться до рівня листопада місяця минулого року. Щоправда, синоптики вже попередили, незважаючи на те, що наступного тижня в Україну прийде майже літнє тепло, разом з тим прогнозують рясні дощі. Тож чекати здешевшення городини раніше середини червня не варто. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Павло Лисенко, Юрій Ковальов. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Дійсно, лиє цього літа добряче і литиме й далі. Цього тижня Україну накривало дощами. Затопило майже весь південь. Найбільше негода наробила лиха в Маріуполі. Вулиці там накрило водою, транспорт просто не вийшов у рейси. А на околицях міста, у приватному секторі, підтопило двори та городи, пообривало лінії електропередач. На Житомирщині з негоди зробили атракціон. Місцеві жителі каталися вулицями на водному мотоциклі, а дехто навіть влаштовував заплив на надувному матрасі. А от в Карпатах у перший день літа несподівано випав сніг і вдарив невеликий мороз. Тож туристів навіть просили утриматися від походів у гори. Чому Америка не вірить, що ковід почався з китайського ринку? І чи справді коронавірус винайшли в лабораторії як біологічну зброю? Вірусологічний детектив далі у подробицях тижня, але після реклами. Це подробиці тижня, ми знову у прямому ефірі. Понад 2 мільярди людей на планеті вже вакцинувались від ковіду. Половина з них в Індії та Китаї. Далі серед лідерів США. І це підштовхнуло Вашингтон поділитись вакцинами. Незабаром перші 25 мільйонів доз роз'їдуться світом, перепаде і Україні. Ми поки похвалитись такими темпами вакцинації не можемо. У нас щеплено трохи більше 1 мільйона 200 тисяч людей. Хоча в планах МОЗу до кінця літа збільшити кількість мінімум у 4 рази. Для цього у 10 містах України відкрилися центри вакцинації, де щеплюють на вихідних. Найбільший у Києві. Тут охочих підставити плече так багато, що чергу доводиться займати о 5-й ранку. І чиновники від медицини вже говорять про те, що ковід потроху відступає. За останню добу інфікувалися менше тисячі українців. Але попри те, що Україна виходить з ковідного піке, зараз до лікарень все одно кожен другий потрапляє, в кого виявляють смертельний вірус. І хоч наразі в лікарів роботи в рази менше, ніж було ще навіть місяць тому, в лікарнях буквально назріває бунт. Чим незадоволені лікарі і чому у міністерстві називають їхні претензії технічними, нам розкаже Інна Томіна. Вдягнувся і пішов, працюєш. У захисному костюмі медсестра в інфекційному відділенні обходить ковідних хворих. Неля Чех працює тут уже півроку. Траса є важкою. Кожен хворий потребує, якби,
допомоги, нагляду і психологічної підтримки, і фізичної, якби зі сторони медпрацівників. Це зараз у пані Нелі лише півтора десятка пацієнтів. А ще у квітні-травні ось це відділення лікарні в Араші було переповнене. Цей спалах, ця третя хвиля була така досить агресивна. Було багато хворих, було багато важких хворих. Хворих було стільки, що довелося розгортати госпіталь на понад сотню ліжок. Той авральний час медсестра Ольга згадує неохоче. Каже, від уколів німіли руки, а щоб вчасно міняти крапельниці, збивалася з ніг. День був дуже тяжкий, насичений, та як нас на даний час працівників не вистачає, то були часом такі зміни, що й працювала і по одному, і все. За те, що так важко працювала, жінка ще у березні отримувала ковідну доплату, та вже 2 місяці отримує менше мінімалки. Я зробила тоді 7 тисяч, це ковідних, чистих. Гола ставка 3-4,5. Без доплат близько сотні працівників Вараської клініки, бо в березні закінчилася угода з НСЗУ по ковідному пакету. Відтоді ані нового договору, ані грошей. Ситуація склалась дуже складна. Ми дуже надіялись на ці кошти. Лікарня потратила на лікування хворих за квітень, травень місяць. І ми очікували більше 10 мільйонів гривень отримати доплати за ковідний пакет. Та вже 2 місяці пацієнтів тут лікують власним коштом. Кажуть, уже витратили всі резерви. Це не дешеве лікування, це лікування, яке в середньому 4,5 до 6 тисяч в добу на одного пацієнта обходиться закладу. Ми виконували чесну роботу, за яку не отримали чесно зароблені кошти. Медики обурені, кажуть, їх лишили за бортом, тож назріває бунт. Медики, як завжди, працюють до самого останнього, але може прийти той час, що вони будуть бунтувати. Медики не будуть мовчати і вони хочуть отримати чесно зароблені кошти. І нас повинні почути, ми надіємося на те. На те, що їх почують, сподіваються і в Черкасах. Подбородочка в раз, добре? Добре. І так ось собі самі контролюєте. Ще місяць тому тут теж відділення лікарні швидкої допомоги було забите коронавірусними хворими. На сьогодні зі 106 пацієнтів лишилося 20. І тут НСЗУ теж не підписала з лікарнею ковідний пакет. Тож із 1 червня відділення переходить у штатний режим. З 1.06 ми доліковуємо цих хворих і виписуємо. З ким підписали пакет НЗСУ ті лікарні, ті продовжують лікувати таких пацієнтів. На область, здається, 4 лікарні працює. Більшість тих, хто доліковується тут, тяжкі хворі. Деякі пацієнти не можуть дихати. Хоча відділення вже юридично не ковідне, та на обхід терапевт Світлана Нікітіна іде в захисному костюмі, бо хвороби ніхто не скасовував. Люфта розправила, дренаж винімається, він вже 17-го числа. Тобто ця жидкість не критична? Ну, это с торакальным хирургом там уточняйте. Разом зі статусом відділення для його персоналу зміниться і платня. З 1 червня надбавки за лікування ковідних пацієнтів медикам вже не виплачуватимуться. І їм доведеться повернутися у жорсткі реалії вітчизняної недофінансованої медицини. 36 років стажу. Вища категорія, ставка 6 тисяч. Сьогодні тільки 3 червня. Ще, скажімо, можливо, все повернеться назад. Якщо пані Світлана ще не полишає надій на краще, то частина молодшого та середнього медперсоналу вже починає підшуковувати іншу роботу. Цю візу оформляємо. 1 червня колега моя поїхала опять на чекі. Чиста зарплата медсестри Олени – 5190 гривень. Прожити на цю суму, каже, нереально. У МОЗі пояснюють, ковідні пакети, а відповідно й доплати, були у червоних зонах, а на сьогодні таких нема. Тому й закриття відділень логічне. В країні наразі із 70 тисяч ковідних ліжок зайняті 10 тисяч. Продовжувати утримувати велику мережу перепрофільованих закладів під саме лікування хворих на коронавірусну хворобу недоречно, як з економічної точки зору, так і з точки зору підходів до лікування інших неінфекційних хвороб або інфекційних хвороб. Бо за рік пандемії, каже профільний міністр, тисячі хворих із хронічними проблемами не мали доступу ані до лікування, ані до діагностики. Тож зараз медзаклади повертаються до звичних режимів. А ще міністр обіцяє, що з такими
такими закладами, як Вараші, які працювали в борг, невдовзі ковідні контракти перепідпишуть. Мовляв, усе це технічні затримки через карантинне перефарбовування. Коли область виходить з червоного рівня епідемічної небезпеки, то в лікарні, яка в ковідні, вона повинна мати бригади, які працюють виключно в ковідних лікарнях, і щоб не перестікали. І в багатьох закладів не виходило створити отакі команди, щоб вона окремо була і для ковідного пакету, і для інших пакетів. І це призвело до затримки в контрактуванні. Але ми про цю проблему знаємо і спільно з Національною службою здоров'я України її вирішуємо. Поки ж МОЗ готує оновлену карту ковідних лікарень. Однак ускладнення після коронавірусу вже очевидне. Без доплат, хронічне недофінансування медицини лише загострилося. Інна Томіна, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Станіслав Кухарчук і Володимир Дєдов. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Питання, в якому потрібна ясність. 10 трильйонів доларів компенсації зажадав Трамп від Китаю, заявивши, нарешті світ переконався, що він таки був правий, коли стверджував, що коронавірус утік з лабораторії в Ухані. А годі вже валити все на кажанів. Ексцентричний політик, як завжди, трохи перебільшує. Втім, деяка правда в його словах є. Цього тижня версію про штучне походження вірусу поширили провідні світові ЗМІ. Дмитро Анопченко у Вашингтоні розбирався, чи можна вірити новим публікаціям та заявам. Цей фільм не став сенсацією у 2011-му, коли вийшов на екрани. Втім, зараз його називають пророцьким. 10 років тому Стівен Содерберг зняв картину, наче про наше сьогоднішнє життя. У світі спалах смертельного вірусу, країни запроваджують обмеження, людям навіть з дому не вийти без спеціального баркоду. І двоє головних героїв – Мет Деймон і Гвінет Пелтроу. Він має імунітет, вона – нульовий пацієнт, людина, що заразилася першою. Їй неймовірно важливо з'ясувати, коли і як це сталося. Те ж завдання і зараз, у реальному житті. Коли більше року тому, на самому початку пандемії, не тільки веб-сайти, але й глянцеві журнали почали писати, пам'ятаєте, а що, якщо вірус виник в китайській лабораторії? Що, якщо це правда, що був витік? То багато говорили, не вірте, це жовта преса, це плітки, викиньте це. Але насправді зараз про це говорять і конгресмени, і впливові іноземні ЗМІ, і навіть розвідка. Про це і раніше говорили, але тихо, щоб не висміяли за теорію змови. І все змінилося після гучних публікацій. Першою стала The Wall Street Journal. Газета наважилась опублікувати дивний факт. Ще в листопаді 2019-го. Принаймні, троє китайських науковців з Уханського інституту вірусології тяжко перехворіли, а симптоми були максимально схожі на ковід. Дані американської розвідки, яких раніше не розголошували, можуть надати ваги закликам детальніше визначитись, чи міг коронавірус утекти з лабораторії. Ну а далі публікації посипалися одна за одною. Sunday Times написала, що британська розвідка тепер вважає правдоподібною версію, що причиною пандемії став саме витік з Уханського інституту. Daily Telegraph пішла ще далі, стверджує, що в Британії знайшли докази штучного походження коронавірусу. І діляться цими даними з американцями. Після цього вийшов Стіні, керівник групи, яку ще за Трампа створили у Держдепі, щоб вивчити походження коронавірусу, і зізнався, абсолютно переконаний, що вірус створили штучно. Одна з американських лабораторій з'ясовувала, які шанси, що вірус виник природним шляхом. І вийшло один шанс з 14 мільйонів. А потім висновки уточнили, сказали один шанс на 14 мільярдів. Ашер отримав дані, що в одного з працівників Уханської лабораторії від ковіду ще в грудні 2019-го померла дружина. Робить висновок, що Китай ще тоді все знав, але заперечував. І переконує, що Пекін розробляв цей вірус як зброю. Вони ще з 2016 року проводять секретну програму під егідою Народної армії Китаю. Вивчають коронавіруси як елемент біологічної зброї. Показово, що після цього Фейсбук мовчки зняв заборону на розміщення постів щодо штучного походження коронавірусу. Раніше соцмережа за це банила і видаляла інформацію, ну а тепер змінила політику. Ну а після цього не зміг змовчати вже і Трамп. Тоді й пролунало, мовляв, бачите, я був правий, хай Китай тепер 10 трильйонів доларів компенсації країнам світу і насамперед Америці виплатить.
Є питання. Ви бачили, коли були при владі, докази, які дають цілковиту впевненість, що джерелом поширення коронавірусу був саме інститут в Ухані? Так, це так. І я думаю, що Всесвітній організації охорони здоров'я має бути соромно за свої дії. Якщо припустити, що у Штатів і справді є певні докази, Трампу їх доповіли, але розголошувати не стали, то ми знову повертаємося у пророцький фільм Содерберга. Треба, як і там, шукати нульового пацієнта. За сценарієм, героїня Пелтроу заразилася в китайському ресторані сирою рибою, на яку вірус потрапив від кажана. Але якщо повірити в лабораторну теорію, то першим, хто заразився, має бути її працівник. Саме тому понад 200 конгресменів вимагають зараз провести розслідування обставин поширення коронавірусу. План такий – зобов'язати Китай довести, що COVID-19 виник самовільно, без участі людини. Китай бреше щодо джерел походження коронавірусу. Китай приховує інформацію, вигороджує себе, і його треба притягнути до відповідальності. Але питання тут не в політиці, у пошуку винних чи компенсаціях, переконують вчені. Один з найкращих американських науковців, які вивчають рідкісні хвороби, Пітер Хотес, в інтерв'ю NBC заявив, це життєво важливо для кожного з нас. Природа дає нам зрозуміти, що буде далі. Якщо ми достеменно не з'ясуємо походження COVID-19, то будуть ще COVID-26 і COVID-32. І такий ризик є, адже пам'ять у людей коротка. Ну, здавалося б, за цей надзвичайно важкий карантинний рік вже можна було зробити висновки. Втім, у Чайнатаунах американських міст, районах, де компактно проживають вихідці з Азії. Зараз відкрили ресторани і знову м'ясо, рибу і всю іншу живність, яку чомусь тут вважають їстивною, продовжують різати на одному столі. Зовні красиві вивіски, біля яких туристам зупинитися хочеться. Ну а задній двір дорогих ресторанів, ось він. Просто небо поруч, і свіжимо репродукти, і нутрощі, і відходи, і очистки. В меню апетитні східні страви, а на кухні часто антисанітарія. І варто було б хоча б зараз, коли епідемія вже йде на спад, мати чесну відповідь. Що саме сталося? Джерелом таки був ринок чи лабораторія? Це випадок, недогляд чи спецоперація? З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це були подробиці тижня. До зустрічі наступної неділі.